Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду Івана Матієшина «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Ось і промчав, пролетів ще один рік нашого життя. І від кожного з нас залежало, чи був він плідним, успішним, чи втраченим марно. Та попереду нас чекають знайомства з цікавими людьми, приємні сюрпризи, а отже і здійснення мрій. Кажуть, що чудес на світі не буває, їх творять люди, і це дійсно так. Адже від нас самих, від наших зусиль, наполегливості, цілеспрямованості залежить майбутнє. А щоб рік був кращим за попереднім, насиченим, не чекаємо на дива, а творімо його самі. Про це й говорять учасники сьогоднішньої нашої програми. Шановні тернополяни, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю вам здоров'я, щастя, радості, любові, добробуту і впевненості в майбутньому. Бережімо один одного, посміхаймось один одному. Адже посмішка народжує доброзичливість. Будьмо милосердними, творімо добро. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай щастить вам у новому році. Рік, що минає, 2012-й, під знаком дракона, був, мабуть, непередбачений, так і сам дракон, але приємно, що є позитиви. Україна, наша держава, відзначилася на світовій арені прийняттям Європейського чемпіонату футболу. Кожен з нас може відмітити для себе приємний як у розвитку нашої держави, тим, що Євросоюз готовий приймати Україну, підписувати угоду про асоціацію в наступному році, тим, що ми не втратили своїх важелів і впливів на теренах держав СНД. Сподіваюся, що кожен може для себе відмітити приємні показники діяльності своїх колективів і успіхи кожної своєї сім'ї. І це важливо, це те, що ми візьмемо з 2012 року і побажаємо кожній сім'ї, кожній родині, нашим всім землякам, тернополянам, щоб ці успіхи примножувалися у наступному 2013 році. Шановні друзі, вітаю з наступаючим 2013 роком. Шукайте тільки злагоди, миру, гармонії своєї душі із природою, із Всесвітом, із своїми друзями, а саме головне – гармонії в сім'ї, в душах ваших, добра і щастя. Дякую. Ось приходить до завершення 2012 рік. Для Тернопільського обласного відділення Міжнародного центру впровадження програми ЮНЕСКО це був нелегкий, але разом з тим продуктивний рік. 50 тонн гуманітарного вантажу нам вдалося привезти в Україну з Франції. Це більше 300 функціональних ліжок, більше 500 інвалідних візків, милиць, ходунів, палець тощо. Все це було роздано людям з особливими потребами та в лікувальні соціальні заклади України. Також наша організація активно приймала участь в благодійних акціях, які проводилися з ініціативи тернопільської влади. Ми змогли допомогти дітям-сиротам, дітям з багаточисельних сімей, а також сімей з малого достатку. Приємно нам відмітити сьогодні, що разом з нами працюють дуже багато людей доброї волі. Я хочу привітати всіх нас з тим великим святом, побажати міцного здоров'я, щастя, миру і добра. І всього вам найкращого, дорогі друзі. Дорогі краяни, Тернопільський обласний благодійний фонд імені Арсена Монастирського та артисти ансамблю «Збруч» щиросердечно вітають вас з новим 2013 роком. Бажаємо вам всім міцного здоров'я, гарних друзів, сімейного затишку та Божого благословення.
Плідний був 2012 рік для благодійного фонду імені Арсена Монастирського. Ми багато гуманітарної допомоги привезли за кордону для наших потребуючих тернополян, а також для лікувальних закладів. Маємо надію, що 2013 рік буде також такий плідний, як 2012 рік. Так що благодійний фонд імені Арсена Монастирського завжди чекає потребуючих людей. Всього вам найкращого. Божого благословення. Наша програма виходить за підтримки і за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду Івана Матієшина «Україна – свята родина». І ми сьогодні щиро вдячні Івану Семеновичу Матієшину за те, що він дає нам можливість бути разом з вами, шановні наші телеглядачі. І я з великим задоволенням зараз надаю йому слово. Шановні співвітчизники, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Злагоди, добра в вашій оселі, здоров'я, благополуччя вашій родині, миру та процвітання рідній вітчизні. Я вірю в мудрість нашого народу. Україна починається з тебе. Життя дається лише один раз, одному довге, іншому коротке. Але хоч би як там не було, це найцінніше, що ми маємо. Коштовні камінці, благородні метали не коштують стільки, як воно. І байдуже, чи це життя багатого чи бідного, перед кожним з них тьмяніють усі скарби світу. Та чомусь, поринувши у щоденні клопоти, про це забуваємо і згадуємо тоді, коли виправляти уже пізно. А шкода, можливо, поводилися б по-іншому, робили б менше необдуманих кроків, були б добрішими один до одного. Гостем нашої програми сьогодні є психотерапевт Любов Медведь. Вітаю вас, пані Любо. Доброго дня. Людське життя часто порівнюють із іскоркою, яка вилетіла з багаття. Ну, часто порівнюють з різними речами, дуже часто з вогнем, з іскоркою, свічкою, з багаттям. Кожна людина по-різному проживає своє життя, і її можна порівняти з різним вогнем. Досить часто люди згорають. І дуже добре, коли люди згорають від таких почуттів – тепла, любові, ніжності. Тоді це життя триває довше, і воно тепліше, наповненіше хорошими подіями. Гірше, коли люди згорають від злості, від заздрості, від якихось таких негативних моментів в житті. І тут важливо не скільки днів в нашому житті, а скільки життя в наших днях. Важливо, як ми проживаємо кожний день, кожну хвилинку. І досить часто ці моменти залежать саме від нас. Я хотіла запитати, від нас, а як зарадити тому, щоб не було злості, ненависті, щоб воно було насиченим? Як цьому зарадити можна? Ну, напевно, щоб не тягнути з собою злість, її треба вчасно проживати. Досить часто ми не дозволяємо собі розізлитися. Ми не дозволяємо собі розізлитися на рідних людей. Чому? Тому що ми їх любимо. Ми не дозволяємо собі розізлитися на наших керівників, тому що ми від них залежимо. Ми не дозволяємо собі розізлитися на людей, які причиняють нам біль, страждання, поводяться з нами негативно, тільки тому, що ми дуже добре виховані. І відповідно такі почуття, вони збираються, і людина їх носить все життя. Для того, щоб його не носити, ну, життя має бути, от як злість, вона таке досить коротке почуття, от як іскорка. Вона має виникнути, перегоріти, і людина має йти далі такою світлою по житті. Забути? Ну, напевно, коли ми вчасно виражаємо злість, люди нас краще розуміють. Коли ми розізлились на щось, вони розуміють, що з нами так далі вчиняти не можна. Ми ставимо такі границі нашої особистості, коли інші люди не дозволяють собі з нами поводитись без поваги. І тоді ця злість, вона стає тимчасовою, ситуативною, і наші рідні люди стають нам навіть рідніші. Чому? Тому що ми десь пересварилися, прояснили стосунки, домовилися, як жити далі, не ображаючи один одного. І тут така от здорова злість, вона може сприяти налагодженню тепла в сім'ї, комфорту, якихось більш душевних контактів. А от втрата роботи,
втрата близьких, ну це ж теж буває на життєвому шляху. Як тоді поводитися, як вийти з того стану? Звичайно, але тоді потрібно тверезо поглянути на ситуацію. Досить часто, коли ми втратили роботу чи втратили близьких, ми починаємо звинувачувати інших. Не таке керівництво, не такі люди, не такі чоловіки, чому нас покинули, чому ми попали в таку ситуацію, як ми так потрапили. І відповідно, коли людина звинувачує інших, вона набирає на себе образи, вона звинувачує інших і не бачить своєї провини в тому, що сталося. І тут варто тверезо, без почуттів образи, підійти до цієї ситуації і розглянути, чому саме так сталося зі мною. Можливо, я не відповідаю цій посаді. Можливо, я вже давно її переросла. Можливо, мені потрібно просуватись далі. Можливо, десь повчитися. Можливо, знайти кращу роботу, може, не в цьому місті. Де саме стосунки з людиною, де саме ми втратили взаєморозуміння, де саме один одного не влаштовували, на які образи, неприємності закривали очі довгий час, і потім от з нами таке сталося. Відповідно, бажано робити висновки, ну, коли вже таке сталося. Так краще робити наперед, коли ми відчуваємо десь якесь незадоволення, нетерпіння, коли не хочеться спілкуватися з рідними людьми, чи ходити на неприємну роботу, чи розуміємо, що нам досить мало платять, але ну, погоджуємося з цим, тому що нам страшно десь трошки порухати, щось нове взнати, поміняти в житті. Відповідно, саме краще робити це тоді, коли ми відчуваємо легке незадоволення, а не страх, образу, депресію, гнів, злість. Коли вже в це, ну, ми якось досить мало звикли відчувати такі почуття малої інтенсивності, незадоволення, тривогу. Ми привикли терпіти і чекати якихось гараздів, які на нас якось стануться. Ну, насправді реагувати треба тоді, коли вони виникають. Коли вже розбита сім'я, коли втрачена робота, якось важко вже відновити. Швидше за все, варто проаналізувати помилки і нову роботу, нові стосунки будувати з врахуванням того, що вже було. З ну, таким хорошим багажем, з досвідом. Напевно, вам настільки легко в житті? Ви сама собі можете розрадити, порадити і закони виписати? А ну, насправді, ніхто сам собі порадити не може. Тому що, якщо я знаходжусь в такій ситуації, я теж емоційно в неї включена. То у вас теж бувають злісті? Звичайно, в усіх психологів буває злість, бувають втрати, бувають якісь життєві ситуації, якими ми абсолютно не керуємо. Ми також хворіємо, також є конфлікти в сім'ї. І коли ми емоційно включені, дуже важко реагувати якось тверезо. І тут нам, ну, так само, як іншим людям, потрібно зібратися, проаналізувати свої помилки і дійсно якось попробувати пробудувати стосунки з врахуванням цього. Пані Любо, наша програма сьогодні виходить напередодні Нового року і Різдвяних свят. І що б ви хотіла побажати всім, хто нас сьогодні дивиться? Ну, я приєднуюсь до всіх побажань, які вже прозвучали і ще прозвучать на цьому каналі. І хочу побажати уваги до дрібничок. Щоб кожний день ми починали і завершували чимось приємним. Щоб ми не забували радувати себе і своїх близьких. Для цього не обов'язково тратити великі кошти. Написана від руки листівочка, приємніша від смс-ки. Якось приготований з любов'ю обід набагато смачніший, ніж швидко куплений. Ми часто забуваємо користуватись тими хорошими речами, які в нас є. Ми якось бережемо наш найкращий одяг на свята, найкращу їжу. Я бажаю людям от, користуватись кожний день тим, чим є, щоб кожна хвилинка була наповнена якоюсь радістю, щастям, комфортом. Щоб ми не мріяли про майбутнє хороше, а вже його зараз починали для себе робити. І не лінувалися себе радувати і своїх близьких. Дякую, дуже дякую. Вас також вітаємо з Новим роком, з Різдвяними святами. І хочу нагадати нашим телеглядачам, що тільки що спілкувалася з вами психотерапевт Любов Медведь.
Тож нехай у кожній вашій домівці дзвенить весела коляда, хай маленький Ісусик благословить вас здоров'ям, щастям, достатком, сімейним затишком. Збирайтеся родинами, колядуйте, славте новонародженого Ісуса, як це роблять у селі Романівка Тернопільського району. Сьогодні ми на межі між закінченням 2012 року і початком нового відліку 2013 року. За плечима рік, який відійшов в історію. Рік наполегливої праці і нових здобутків. Попереду нас чекає багато нових звершень і праці. Дорогі односельчани, друзі, колеги, рідні, колеги по роботі, у цей світлий, радісний день Різдва Христового прославляймо новонародженого Ісуса нашою прабатьківською колядою і сповняємося Його небесною благодаттю. Нехай ця різдвяна зірка освітить нам дорогу у наше майбутнє, а серця сповнить дзвінкою колядою на прославу Божого Сина. Усім вам і вашим родинам бажаю міцного здоров'я, щастя, радості, миру, достатку, Божого благословення на ваші сім'ї, смачної куті і веселої різдвяної коляди. Кожне серце хай вісточка гріє, породила Ісуса Марія. Благодатні слова промовляймо, про родину свою пам'ятаймо. А ми з маленьким Ісусом на сіні усіх вас вітаємо у вашій родині, у вашій родині, у вашій хатині, по всій Україні Христос ся рождає. Народилося дитятко у пречистої Діви Марії, здійснилася Божа ласка, увесь світ торжествує, радіє. Від сім'ї до сім'ї, від роду до роду весела ялини новина. У яскині поміж бедлятком народила Господнього Сина. Тож радіймо, торжествуймо, колядуймо на славу Господню, краяни! І з Різдвом Господнього Сина вас вітає вокальний жіночий ансамбль «Романчани».
та й зірка Ісуса Месії веде нас шляхами життя. Хай посмішка Діви Марії возрадує наші серця. Добро, і до храму свого поспішаймо. Христос народився, славімо Його. Дякую!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду Івана Матієшина «Україна – свята родина» з добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково. Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».